Доброго дня, любителі саду винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео буде про лохину. Так, хто за мною давно слідкує, знає, що я, крім винограду, ще вирощую для себе лохину. Тому мова піде про лохину. На задньому фоні виноград, я його зараз не чіпаю зовсім, він в мене цвіте, тому поки що про нього мова на паузі. Що вам сказати? Давно не знімав нічого, вам не розказував про лохину. Тому що таких сильних якось цікавих моментів у мене не було, нічого такого нюансів не було. І не було що вам розказати, показати такого цікавого. Вирішив вам зняти це коротеньке відео, для того, щоб ви розуміли, що в цьому році набагато буде кращий врожай, ніж в минулому році. Все, що я в минулому році бігав навкруг цих кущиків, підживлював, бігав з прибором, вичисляв, поливав і кажуть, танцював з бубнами, вчився, вивчав, то ось результат, ось який в мене результат в цьому році. І я думаю, що всі старання, які я в минулому році біля цих кущиків, як кажуть, затратив час і свій ресурс, то от вона мені в цьому році віддає ось таким врожаєм, таким майбутнім, можна сказати, врожаєм. Ось такі гарні кущики розвиваються. Зараз дуже спека, я їх поливаю кожен день, тому що в контейнері, самі розумієте, якщо вирощую в контейнері, треба кожен день поливати лохину, бо тому що при температурі у нас в холоді було 34, то на сонці в цьому контейнері, самі розумієте, температура набагато вища і вода не то, що випаровується, вона прямо вилітає з тих контейнерів дуже швидко. Тому поливаю кожен день. Тому це один з мінусів вирощування в контейнері, що потрібно таку спеку поливати кожен день. Бо якщо пропустити полив, наприклад, або просто полити і приїхати, хто приїжджає на дачу раз в тиждень, то вже можна буде, не поливай, дуже буде важко намочити цей торф в контейнер, тому що він дуже швидко висихає і дуже важко його намочити. Тому приходиться поливати кожен день для того, щоб він не пересихав. Більше таких нюансів у мене не було, все гарно розвивається. Майже кожен кущик дасть в цьому році врожай. Це мій молоденький кущик, якщо ви пам'ятаєте, в цьому місці робив дослідження, чому в мене один кущ загинув. Так я і не вичислив, дійшов думки до того, що, скоріше за все, це через закисленість ґрунту. Я перестарався трохи з кислотністю і ось маю такий результат. Тому прийшлося посадити новий кущик. А так все добре. Є місцями із-за такої дощової погоди, яка була пару тижнів тому, хапанув антракноз. Мій кущик є місцями, і є один кущик, який добряче хапнув цей антракноз. Ось він. Бачите, який його стан. Я, звісно, нічим їх не обробляв, тому що наскільки розказували, що лохина взагалі така рослина, що вона не хворіє, коли неї не треба бігати з хімією. Але виявляється, що все ж таки і лохину треба обробляти. Тому я обробив від антракнозу ось цей кущик, і він вже зупинився, антракноз зупинився, почав розвиватися, молоді листочки почали рости і все добре. І зрозумів, що все-таки і лохина також вражена цим антракнозом, цими хворобами. В тому році я зовсім не обробляв лохину, було все чудово. Тут або просто погодні умови так сприяли, що не було хвороб, або просто із-за того, що ще кущики молоді і ще не було, так як кажуть, ці хвороби не осіли на ці кущики. А в цьому сезоні вже ось є такі проблемки. Тому будемо і лохину обробляти. Я коли обробляв виноград, обробив і лохину цими ж препаратами. Зараз вже на стадії таких
ягідок. Я вже нічим не обробляю, звісно. Тому що це тільки, самі розумієте, собі гірше зроблю. А вже після збору врожаю можна буде далі для профілактики чимось і обробити. Ось наразі така ситуація, так коротенько вам показав, щоб ви зрозуміли, що всі старання, які ви робите у цьому році, кущики і рослинки вам віддячать в наступному сезоні. Ну все, ось наразі така ситуація. Коли вже буде ця ягода, коли вже можна буде споживати її, я вам також покажу, тому що тут кожен кущик, кожен контейнер – це різні сорти. І, звісно, з вами поділюся трішки смаковими якостями, властивостями, які мені більше всього подобаються. Ну все, наразі така ситуація. Все, дякую, коментуйте, підписуйтесь, буду вдячний. Дякую за те, що подивилися відео. Дякую, що коментуєте, дивіться мої попередні відео. Все, бережіть себе, рідних. І все буде добре. До наступних відео.